Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. На Хмельниччині збільшилась кількість безробітних через карантин. У Хмельницькому зоокуточку закінчуються запаси їжі для тварин. Музей-студія фотомистецтв презентував онлайн-виставку. На 50% зросла кількість безробітних на Хмельниччині під час карантину. З 16 березня до обласного центру зайнятості звернулися 3500 подолян. Кількість пропонованих вакансій зменшилась вдвічі. Про це Суспільному каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Додає, під час карантину на Хмельниччині знайшли роботу 2200 чоловік. Які спеціальності сьогодні користуються попитом, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це Хмельницький міський центр зайнятості. Олена Вітязь разом із сином прийшла сюди подавати заяви з призначення допомоги з безробіття. Жінка каже, раніше працювала за кордоном. Додому повернулися восени. Все займушу. Вже прийшла навіть на біржу труда писати заяву, тому що поки нічого, все закрито, все немає, нічого, вже жити нема на що, і взагалі квартиру платити нема на що. Просто я вже не знаю, я вже відчаї. Про пропозицію роботи за кордоном каже. Якщо на Україні буде можливість працювати і заробляти достойно, щоб оплачувати своє життя, то, звичайно, я би краще працювала. Каже, сина звільнили перед самим карантином. Прямо перед самим карантином звільнили, влаштувався в магазині. Марія Глобчак працює головним спеціалістом відділу ринкового та метрологічного нагляду головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Каже, нову роботу знайшла у період карантину. За освітою я комп'ютерні системи обслуговування і автоматика комп'ютерних систем. Досвід роботи у мене державна служба. На вакансії державної служби я зареєструвалася, подала заяву сюди в головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Відповідно, пройшла конкурс на посаду відділ ринкового та метрологічного нагляду. З початку карантину кількість шукачів роботи і осіб, які бажають отримати допомогу по безробіттю, у Хмельницький міський центр зайнятості збільшилася. Майже 750 осіб отримали статус безробітного. Я не можу сказати, що це особи, які втратили роботу через те, що карантин почався. Насправді ж частка тих людей, які звільнилися в період карантину, не є такою великою. До центру зайнятості звертаються і ті особи, які з певних причин або офіційно не працювали, або не перебували в трудових відносинах. На жаль, центру зайнятості не вдалося багато працевлаштувати. На сьогоднішній день це близько 40 осіб. Карантин вплинув серйозно і на ринок праці області. Сильно вдарило в першу чергу по малому і середньому бізнесу. За період карантину ми маємо 3,5 тисячі людей, які якраз цей період, які подали заявки, і це більше майже на 50%, ніж за попередній період минулого року. В основному звертаються ті люди, які були звільнені вже в 2020 році. Сергій Черешня додає, кількість пропонованих вакансій зменшилась двічі. 2347 звільнилося. Можливості працевлаштування в умовах карантину є. В період карантину нам вдалося працевлаштувати більше 2200 чоловік. В основному це працевлаштування відбувається в сільськогосподарській сфері. Все, що стосується посівної компанії, урожаю, але є і багато звернень. І для швейників є багато вакансій, від роботодавців пошта надала, і кур'єрські служби є вакансії. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Написав заяву до поліції та СБУ на священика Української православної церкви міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. За його словами, той не дотримувався карантинних вимог та не реагував на звернення місцевої влади. Суспільному міський голова прокоментував свої дії так. Заяву написав вчора з приводу систематичних порушень карантинних заходів, закликання не підкорятися органам влади, розповсюдження фейків з приводу того, що лікарі, наприклад, там перепощували ці священики, що лікарі навпаки інфікують при заборі нібито біоматеріалів. Діло в тому, що священники Московського патріархату в нас не один, а їх багато. І, відповідно, я сподіваюся, що поліція і СБУ, я і туди написав, розберуться з цим питанням і, відповідно, винесуть відповідні висновки з цього. Олександр Супрунюк вважає, що перша інфікована на COVID-19 в місті супутнику Хмельницької атомної станції була заражена саме в храмі. В
Ствердно було масове зібрання в соборі Московського патріархату, і саме там, ймовірніше всього, була інфікована перша хвора на тишині. Перед Ствердною неділі був розклад богослужінь, де там нібито писали, що дотримуйтеся карантинних заходів, але було, наприклад, мирування в заходах. Тобто вони причащали, вони мирували, і інші зробили, скажімо, фізичні контакти з людьми. Ну, це елементарно найбільш поширений варіант захворювання. Секретар Шепетівської і Славутської єпархії Української православної церкви Василь Івашенюк каже, карантинних обмежень священники храму і прихожани дотримувались. За його словами, закликів приходити до церкви не було. Звісно, не вбачаю, що тут є порушення, бо не було порушення ніякого. Я як секретар єпархії, що я являюся, такого не було, нікого не закликав. Всі ті підписання, які були, нам давали із Києва, Блаженніший митрополіт, Онуфрій нам говорив, всі виконуйте те, що нам каже медицина сьогодні. Ми все виконували і написали, навіть карантин написали, щоб люди додержувалися дистанцію, щоб були в масках. Заяву від міського голови Нетішина розглянули працівники управління СБУ. Про це Суспільному розповіла помічниця начальника по взаємодії із ЗМІ та зв'язків із громадськістю управління СБУ Хмельницької області Людмила Рябчук. За її словами, у тексті заяви йдеться про порушення санітарних правил і норм. У наданих матеріалах вбачаються окремі ознаки злочину, передбаченого статтею 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Досудове розслідування цього злочину здійснюється органами Національної поліції. Відповідно до частини першої статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України вказана заява направлена у Головне управління Нацполіції, управління СБУ здійснюється комплекс заходів, спрямованих на недопущення зловживань та грубого порушення вимог уряду щодо загального карантину. Зареєстрували заяву від Нетішинського міського голови і працівники Національної поліції. Наразі її розглядають, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Нетішинського відділу поліції від місцевого мера надійшла заява, яка була зареєстрована і буде перевірятися у встановленому законом порядку. Сьогодні з інфекційної лікарні виписали двох пацієнтів, котрі одужали від COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в Хмельницькій області 83 зареєстрованих випадки захворювання на COVID-19. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю ж годину було лабораторно підтверджених 82 випадки COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, за добу зафіксовано 456 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Станом на 9 ранку 29 квітня в Україні 9866 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 250 летальних, 1103 пацієнти одужали. Зокрема, хворобу підтверджено у 672 дітей та 1976 медиків. Їжі для підопічних Хмельницького реабілітаційного центру для диких тварин залишилося на 2 дні. Про це Суспільному розповів керівник закладу Сергій Пальохін. За його словами, через карантин тут немає відвідувачів, які зазвичай і приносили їжу та залишали благодійні внески на утримання тварин. Подробиці далі. У зоокуточку проживає 140 тварин. Це хижаки та парнокопитні. За словами керівника центру Сергія Пальохіна, усі кошти та запаси їжі вже вичерпано. День десь до 3000. Це якщо рахувати, от, ну, приблизно як в магазинах чи от на базарі продають продукти питання. Ну, у нас є домовленість з м'ясокомбінатами, з бойнями, то для хижаків, от, скажімо, у нас цим питання стоїть. Фінанси всі можливості були вичерпані, щоб навіть десь мені я міг поїхати десь в якийсь колгосп, на якусь, до якихось фермерів просити допомогу. Так само кошти закінчилися, вже не було навіть на чому і як їхати брати. Стало питання от буквально із-за цього карантину, що от і додаються тварини, які такі, що потребують крупи, овочі, сіно. То от, з цим у нас виникло дуже зараз крутне становище.
У зоокуточку частіше з'являються тварини, яких поранено або від яких відмовились господарі. Їх просто підкидають під ворота, ділиться Сергій Пальохін. У нас дуже ще багато коштів уходить на лікування тварин, які поступають нам. Тобто у нас лікарі за свою роботу вони не беруть оплату, ми тільки оплачуємо самі ліки. Будь-яка людина зможе показати, скільки грошей надійшло, куди вони були потрачені. Сергій Пальохін розповідає, чого саме потребують жителі реабілітаційного центру. Зараз дуже не вистачає сіна, солома, овес, пшениця і крупи різні, так само овочі і фрукти, тобто будь-які. Оце зараз нагальна проблема, у нас прохання дуже велике. Люди, не купляйте це м'ясо, не треба купляти, такі гроші вистачати. Нам м'ясну продукцію нас вистачає. У центрі дотримуються усіх карантинних вимог, каже керівник закладу. Вольєри та територію дезінфікують спеціальними засобами, а зоокуточок знаходиться під відкритим небом. Відтак, додає керівник центру, люди, маючи індивідуальні засоби захисту, можуть приходити і приносити їжу тваринам. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 7 виставок світлин фотохудожників відтепер можна переглянути онлайн у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. Про це розповів директор Хмельницького музею-студії фотомистецтв Віталій Савін. Така ініціатива, на думку директора, може відвідувачам допомогти урізноманітнити карантинні будні. Як саме світлини показують відвідувачу музею, бачила Тетяна Ворожцова. У сторінці пошуку на Фейсбуці треба записати «Хмельницький музей-студія фотомистецтва». Далі на сторінці музею потрібно знайти у стрічці новин відеоролики про виставки минулих років. Так розповідає про слайд-шоу «Світлин» директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Демонструє і останні відеоролики, які завантажили слайд-шоу Ігоря Ігнатєва «Хмельниччина з висоти пташиного польоту». Ця виставка прийшла у серпні-вересні 2011 року, вона була присвячена Дню Незалежності України. Саме тоді Україна відзначала свою 20-ту річницю незалежності. Бачите, є світлини. Це світлини не тільки міста Хмельницького, а й Хмельницької області. Віталій Савін каже, в тиждень планують 2-3 демонстрації найкращих фотовиставок, які відбулися у фотомузеї, тривалістю 3-5 хвилин. Карантин зараз у нашій країні, і, на жаль, наш музей не працює. Але поміж тим, все ж таки, ми входимо на роботу. І, щоб зацікавити наших відвідувачів, ми створили такі інтерактивні слайд-шоу, в яких ми згадуємо ті виставки, які відбулися у нашому музеї впродовж 10 останніх років. Слайд-шоу складається з афіші фотовиставки, що відбулася, інформації про те, коли саме проходила фотовиставка, хто її автор. Також декілька світлин з відкриття цієї фотовиставки. І найголовніше – це роботи, які були представлені саме на цій виставці, каже Віталій Савін. Ми вже підготували 7 слайд-шоу. Це виставки, які проходили у 2011 році. Вже є цікаве слайд-шоу пейзажів, є цікаве слайд-шоу портретної фотографії. Слайд-шоу зроблено з фотографії Ігоря Ігнатєва. Це фотографії, які зроблені з параплана. Людина прагне до польоту, але їй це не вдається, а з засобами фотографії ми змогли підняти людину у повітря, і вона зможе подивитися на наше місто і область з висоти пташиного польоту. Крім цього ролика, можна переглянути ті ролики, які були завантажені раніше, додає Віталій Савін. Ось це виставка Сергія Іванова, яка відбулася у лютому 2011 року. Вона мала назву «Картина маслом». За словами Віталія Савіна, цьогоріч єдиний в Україні музей-студія фотомистецтва буде святкувати свій ювілей – 10-річчя. І саме цій даті присвячена добірка слайд-шоу, яке демонструватимуть до вересня місяця. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!